дорогою станем горою, всі за добробут народу. Розтянем ранком теплим світанком разом з святою бджолою. В ефірі рогова пасіка піновуликів. Сьогодні у нас дуже теплий день, середина лютого. Ви скажете, що йдемо до стрітення? Дійсно, йдемо до стрітення, але по прогнозах холодного стрітення. Скрізь тиша, бджілки не вилітають, крім одного вулика. Вулика Лисонь. На стрітення і бджоли вилетіли. Це, правда, тільки одна бджілка з вулика Лисонь того самого, який і раніше літав до Нового року. Бджілка не літає, вона просто вийшла погрітися на сонечку. Погріється і далі, напевне, зайде. Ближче, ближче до сонечка. Вона думає, що скоро весна. А що ж ця бджілка, що гріється на сонечку? Вона, видно, намірилася вже зайти в вулик. Погрілася і досить. Тікла, вітер ще холодний, весною не пахне, але вилізла знову. Цікаво подивитися на сонечко і на білий світ, та ще й політати. Питає бджілка. Вилізла ще одна. На дворі весна. Так вони думають. Та полетіла, ця ще сидить, думає, летіти їй чи просто грітись на сонечку. На жаль, сонечко вже трохи зайшло в тінь. Не так тепло. Треба шукати. Треба трохи в сторону. Бджілка подумала і, видно, вирішила вилізти наверх. Там сонце краще світить. Там тепліше. Невже весна, думає бджілка. Що я скажу своєму рою? Вилітати на обліт чи не вилітати? Сонце гріє. Бджілка літає. Літає перед вуликом. Це для неї обліт. Вона думає, що стрітення. Але стрітення холодне. Вітер ручкий. Вона так і не змогла залетіти собі на прильот. Прийдеться спробувати ще раз. А поки що погріємося. Сонце гріє. Бджілки сидять. Гріються. Одна десь полетіла. Інша ще не вирішила, що їй робити. Сонце вже не так гріє. Вітер холодний. Да, щось не в порядку з природою, думає бджілка. Видно, треба залазити назад у вулик. Вітер посилюється, бджілка полетіла. Чи це її просто здуло? Літали і в інших вуликах. Зокрема, я бачив бджілок тут, на прилітці. Але не встиг підняти, щоб її сфотографувати. Вона полетіла. Бджілка полетіла на обліт. Сьогодні, мов стрітення, яке повинно бути теплим. На термометрі у нас 6 градусів тепла. При 6 градусів вже деяким бджолкам не втерпиться вилетіти на обліт. Що ми сьогодні бачили? На прикладі клікок бджілок. Це не масовий обліт, це обліт тих бджіл, яких приперло звільнитися від калових мас. Ось таке холодне стрітення в лютому 2023 року. Коли вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Медом, хлібом, сином, дідом, ми...
ми відбудуємо країну. Разом з чолою всім нашим роєм слави.